Ну от в офісі президента України заперечують повністю причетність Києва до атаки безпілотників на Кремль у ніч проти 3 травня. Якщо дійсно це справа рук росіян, як вважають аналітики Інституту вивчення війни, то хто і навіщо міг вчинити таку провокацію? Так, ну питання непросте. Будемо гадати з вами, оскільки у нас немає однієї відповіді, одного варіанту, спробуємо щось з вами розміркувати. І так, з приводу України. Ми на себе відповідальність не взяли, ми тим паче заперечили будь-яку причетність до цієї історії. Ну, для України жодного профіту з цієї історії немає. Так, окремо хайп, коли там вау, клас, Москва горить, Кремль, це супер. Але у військовому плані для наших військових, для наших цивільних, ну взагалі нічого не змінюється. Ситуація на фронті не покращується. Тим паче, що, до речі, було там декілька таких ознак, які вказують на постановочну постановку цієї всієї історії, що це вистава. По-перше, було зафіксовано дві особи, якщо ще раз передивитися це відео, дві особи, які якраз залізають на кришу цієї будівлі, там називається Сенатський дворець, туди залізають якраз в момент влучання безпілотника. Це раз. Питання, а що вони там робили о 2:30 ночі? Да? Це 2:30 ночі, 2:30, 2:40, там перший удар був один час, другий безпілотник у другий час. І камера зафіксувала, невідома яка камера, зафіксувала годинник на Кремлі. Тобто це раз. І по-друге, цей безпілотник, таке враження, що в ньому була не вибухівка, а якась запалювальна суміш. Тобто картинка була вау, як спалахнуло. Однак жодної шкоди нанесено не було. І той прапор залишився стояти на місці. Так, там були потім фото, пізніше, наступного дня, там покрівля трішки обгоріла і все. Тобто немає слідів ураження. Тому я більше схиляюся, що це постановка, це вистава з боку Російської Федерації. Яка мета? Можливо, мобілізувати своє населення, можливо, розв'язати в чомусь собі руки, можливо, спонукати людей ще більше йти до військоматів, записуватися на війну. Можливо, як варіант, це якась башта Кремля. Ну, ми знаємо, там башти Кремля, там, ну, наприклад, це військові або, як їх називають, яструби в Російській Федерації, які хочуть ще більше війни, ще більше активних зусиль, активного вирішення цієї війни. Можливо, вони таким чином спонукають Путіна ухвалювати більш радикальні рішення, але поки що, ну, це тільки наші здогадки. От, до речі, також показовим у цьому кейсі є реакція і саме їхні заклики Росії про помсту. От якщо згадати удар по Кримському мосту, то тоді відбулася просто шалена ракетна атака по всій території України. А от вчора на Одещині виявили уламки від дрона камікадзе «Шахеда», і на ньому було написано «За Москву». От чому навіть от в цьому, ну, так би мовити, це серце Кремля, потрібно було очікувати якоїсь такої масованої ракетної атаки, але вони використовували навіть не свої аналоговнітні ракети, а іранські дрони? Ну, тут дійсно таке питання, ну, чудове, важко на нього теж відповісти. І, до речі, важко відповісти, чому, як росіяни борються за там славянські цінності, руський мір, проти всього англосаксонського міра, а проте пишуть за Москву через англійську літеру Z, Москва через англійську літеру V. Тобто, зрозуміти росіян якоюсь логікою, здоровим глуздом дуже важко. Ще раз кажу, немає в мене, на жаль, відповіді, чому саме отак от вони швидко визначили Україну як винуватицю цієї атаки і завдали масованого шахетного удару, аж цілих 20 шахедів прилетіло. Тобто, якщо б там мститися, то це повинні бути такі ракети, да, там робити якийсь масований залп. Так, зрозуміло, що немає в них того обсягу ракет, який був у жовтні місяці. А я вам нагадаю, 10-11 жовтня прилетіло десь 112 ракет. Тобто такий був залп, дуже-дуже серйозний. Ще зараз він, от там скільки, 20 шахедів тільки було. Можливо, як варіант, це, що було, все і вистріляли, але, ну, для мене ще залишається незрозумілим, що це було.
Ну і до іншої інформації, у головному управлінні розвідки заявили, що так зване затримання агентів Буданова – це чергова ворожа дезінформація. Представник української розвідки Андрій Юсов сказав, що свіжі кремлівські фейки свідчать про те, що російський режим боїться України і її спецслужб, зокрема головного управління розвідки. Він додав, що окупанти правильно роблять, що бояться, бо розплата за всі воєнні злочини обов'язково буде. Далі процитую. Найнебезпечніший шлях для них – добровільно здатися у руки українському правосуддю, підсумував Юсов. От, до речі, як ви вважаєте, це так російський силовий блок звітує про начебто результати своєї роботи, коли роблять заяви про так званих агентів Буданова? Так, агенти Буданова, це цікаво. Дивіться, для вас такий лайфхак. Як можна відрізнити, ну, з ходу, да, з коліс, де відверта постанова, а де, в принципі, ну, якесь реальне затримання російських силовиків. Коли ви бачите такі відеокадри, такий відеоряд, і ось дивіться, да, вони кажуть, що ФСБ затримало російських диверсантів, які там озброєні, в них вибухівка, в них там стрілецька зброя. Але дивіться, хто затримує? Там, дивіться, у цьому кадрі, який вам показали, людину витягують з автомобіля, озброєні російські ФСБшники, але вони, в них немає бронежилетів, я не бачив, в них немає шоломів, вони не озброєні там виключно пістолетами. Тобто, ну, яким чином вони йшли на захоплення дуже небезпечного українського диверсанта? А якщо він був би озброєний, да, як, ну, там, чинив би супротив, як вони так його затримали? Звичайно, затримують спеціальна група, в них є спеціальне оснащення, шоломи, є стробоскопи на цих великих щитах, щоб засліплювати людину. Вони озброєні автоматичною зброєю, їх там десь до десятка людей, а тут, ну, дуже постановочно це було. І, до речі, буквально пару днів тому було аналогічне відео, коли затримують теж, наче, то українського диверсанта в квартирі, в приміщенні, але туди вламуються людини. Люди, ФСБшники, навіть не озброєні. Тобто відкривається, ну, запис починається, вони вламуються в квартиру, не озброєні, просто заламують людину, там ложать її на підлогу, кладуть і там надягають кайданки. Тобто все настільки показово, що окрім, ну, сміху, ну, жодної якоїсь реакції додаткової в мене немає. Ну і ще, звісно, дуже показово, коли під час обшуку вони показали, що українського диверсанта він взяв з собою на завдання краватку військового, українські погони взяв, взяв всі українські свої ордени та медалі. Тобто, ну, дуже-дуже цікаво. Дивно, що вони там ще не знайшли якогось прапора і обов'язково, звичайно, що сало і шаровари, ну, так як Росія любить 100%. Нас зображувати. Дійсно, потрібно, мабуть, було їм повчитися у мистецтві зйомки фільмів у кадирівців, але, мабуть, не встигли. А, до речі, якщо ми говоримо, ну, про реальне життя, як ви вважаєте, кого більше бояться російські і спецслужбівці, військові і колаборанти, дійсно наших партизанів, які є на тимчасово окупованих територіях, чи своїх ФСБівців, які можуть в будь-який момент ліквідувати неугодних? Так, дивіться, от з приводу, от я трішки продовжу тему, з приводу збільшення кількості затримань, такі, ну, на півострові Крим, такі історії, такі циркуляри спускаються зверху. Тобто всі живуть в такій парадигмі, в Кремлі і в, там, в центральному апараті ФСБ, що завдання на затримання їм спускають згори. Тобто вони там собі сидять і думають, так, по всьому Криму ходять українські диверсанти. Скільки ви затримали там ФСБ там в Криму? Скільки затримали минулого року диверсантів? Там двох? Фу, капець, у вас їх там повинно бути 22, а не 2. Там швидко, там швидко там шукайте їх. Якщо не розшукаєте там до кінця періоду для звіту, то ми знайдемо заміну, направимо там підсилення, вас перемістимо там в інший якийсь регіон, сонячний Магадан. І це змушує всю цю систему працювати на задоволення потреб вищих посадових осіб. Якщо там сказали, що в Криму багато шпигунів, треба їх шукати. І кожного року, це дійсно паска, кожного року виявлених шпигунів, українських диверсантів, повинно бути відсотків на щонайменше 10 більше, ніж у попередньому звітному періоді. Просто для цієї бюрократичної машини вона все бачить як. Якщо от в 23-му році хоча б на одного шпигуна було виявлено менше, то система показує, що
показники просідають. Тобто, значить, ви не допрацювали. Ага, погано. Тобто, ваші показники повинні щомісячно, щоквартально, щорічно збільшуватися. І це, я розумію, спонукає ФСБ-вців, своїх ФСБ-вців робити штучні показники. Ось вони штучно шукають, штучно підтягують людей, штучно їх затримують, там починають якісь судові процеси. І ось для масовки, для там камери, для вищого керівництва. Вау, це у вас процес відбувається, оце ви молодці. Все, тримайте там ордени, тримайте зірочки і там тримайте підвищення по посаді. Ну, знаєте, за що точно російські, скажімо так, і чиновники, і військове керівництво не отримає орденів, так це за те, що зараз сезон бавовни, він в розпалі, і Севастополь, Тамань, Краснодарський край, Ставрополь. Ну, просто таке враження, що Полтавський палій виїхав от в свій втур. Як ви вважаєте, наскільки це буде, скажімо так, впливати на забезпечення російських військових паливом, і загалом, чиї голови можуть полетіти від того, що постійно нафтобази починають бавовнитися? Да, дійсно, голови можуть полетіти. В першу чергу, це військовослужбовців Сил протиповітряної оборони Російської Федерації, хто відповідає за той конкретний регіон. Ще раз, ми не знаємо, хто саме атакує Російську Федерацію тут, бо скільки Україна не взяла відповідальності на себе за це, ми не знаємо, хто це робить. Проте, в першу чергу, будуть летіти голови відповідальних військовослужбовців Сил протиповітряної оборони. В другу чергу, це, можливо, співробітники військової контррозвідки Російської Федерації, ну, військова контррозвідка ФСБ, хотів сказати ФБР, ну, ФСБ, це різні речі, дійсно. Оскільки на них можуть повісити, що ви повинні були там контролювати ситуацію, якщо є проблема там з оснащенням, з боєприпасами, з командирами, якщо вони там пиячать, що вони там погано ставляться до службових обов'язків, там формально, то ви повинні були доповідати, тобто, можливо, і вони полетять. Але дійсно чистки повинні, ну, я думаю, що вони будуть, от такі влучання постійні. Крім того, можуть полетіти голови у посадовців, які відповідальні за забезпечення безпеки, в тому числі пожежної, на місцях влучань. Я думаю, що будуть їм претензії пред'являти, що ви повинні були загасити цю пожежу не за 5 годин, а за 2 години. А де ваш персонал був, де були пожежники, де були автомобілі, де були там ці рідини для гасіння палива, тобто і так далі, і так далі. Тобто, дійсно, то великі проблеми будуть. А з приводу того, яким чином це повпливає на військову здатність росіян, то тут це зрозуміло. Дивіться, паливо – це кров війни. От, це дійсно без перебільшення. Немає палива, танки не їздять, БТРи не їздять, кораблі не виходять у відкрите море і не обстрілюють територію України. І завжди кажу таку історію. Якщо немає палива, то системи радіоелектронної боротьби, тобто це автівки, да, з такими великими антенами, як оленячі роги, вони не можуть робити завади електронні, тобто вони не можуть гасити наш зв'язок між підрозділами, тобто наші військові комунікують між собою без проблем. Наші безпілотники з'являються в повітрі, вони можуть скидати без проблем боєприпаси на російських військових, на тому числі на ці машини, які стоять без палива. І, крім того, наші безпілотники можуть коригувати вогонь нашої артилерії. Тобто це дійсно великий профіт. Немає палива, є перевага наших Збройних сил. Так, і до іншої такої цікавої інформації, саме про портрет окупанта. Він не має вищої освіти, незадоволений і наказами свого керівництва, а на війну пішов задля так званої життєвої стабільності. Українські спецслужби створили портрет середньостатистичного російського окупанта. Дослідження провели у квітні 23-го року, і у ньому взяли участь 400 респондентів. З дослідження випливає, що у бойових діях беруть участь представники майже всіх регіонів в Росії, а також незаконно мобілізовані на тимчасово окупованих територіях. Вік переважно від 26 до 50 років. Найбільше опитаних мають середню спеціальну освіту, проте понад 12% опитаних не закінчили навіть середньої школи. Крім того, 40% опитаних здалися в полон добровільно.
Найсильнішим чинником, який мотивував їх піти на війну, це 54% росіян назвали бажання життєвої стабільності, а 35% полонених мотивували можливістю просунутися у житті. Для вас, пане Іване, як виглядає середньостатистичний окупант? Я ще додам до того переліку, що ви зазначили, стокгольмський синдром. Тобто його дійсно можна застосувати до росіян. Тобто, коли це синдром, коли по історії, да, коли заручник, його беруть, ну, людину її беруть заручники, там, за автобус, літак, і потім ця людина, яка перебуває там в заручниках, починає до свого до терориста, який її захопив, відчувати певні якісь позитивні емоції, ну, розуміти, чого він це зробив, з якою метою. Тобто він не обурюється, що як так, мене взяли в заручники, він починає розуміти мотиви цієї людини і ставитися до неї там з розумінням, з повагою, там десь, можливо, якісь більш теплі почуття. І ось те ж саме можна застосувати до росіян. Вони до там Путіна, до всього його оточення, вони мають якийсь такий пієтет. Ну ні, ну Путін, він ж молодець, він знає, що робити, а з нами по-простому нельзя, от треба нас тримати завжди. Ми ж такі там любимо бути невчасними, не зручними. Нас от треба там в їжових рукавицях тримати. Ось це стокгольмський синдром. І ось, до речі, ще ви там сказали, що там частина росіян шукала життєвої стабільності. В принципі, росіяни, ну, частина росіян, велика, майже 200 тисяч росіян, знайшли в Україні свою стабільність в українській землі. Молодці, вони йшли до своєї мети і досягли її. Дійсно, хтось, правда, зокрема, якщо не помиляюсь, 192 тисячі росіян, яких вже ліквідували, свою стабільність знайшли трішки в іншому. Пане Іване, дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру. Як завжди, цікаво та інформативно. Раді будемо бачити вас ще. Іван Ступак, військовий експерт та співробітник СБУ, 2004-2015 роках був з нами на прямому зв'язку.